І куди ж моя цікавість заведе мене сьогодні? Можливо, я знайду нових друзів, як у попередніх подорожах? Одного разу я відвідав їхні планети. А колись вони прилетять і до мене. Ой, що там попереду? Що це за космічна халепа? Ой, що це було? Якщо ти справді не кусаєшся, то сідай біля мене, і я тобі усе розповім. Гадаю, ми б з тобою йшли до нього пішки десь 3,5 тисячі років. А якщо бігти? А якщо бігти, чи йти підстрибуючи, то на 3 дні менше. Автомобілю, наприклад, довелося б їхати без зупинок 200 років. А от я або літак подолав би цей шлях за... 20 років. Цікаво. А чому я їх ніколи не бачив? У нас на острові є обсерваторія Роке де лос Мучачос. І мій дідусь якраз там працює. Тепер ти зрозумів, чому я тебе зовсім не боюся? Зрозумів. Але скажи, скільки ж часу існує галактика? Від свого народження галактика здійснила лише 52 оберти. І якщо помножити це на 230, треба бути відмінницею у школі. От коли прилетиш до нас наступного разу, я тобі і відповім. Ти будеш відмінницею.